буквально позавчора перший раз в житті побачив, але ж закалка фейерверків мене трохи заспокоїла, як з неба падає фосфор недалеко від залізничного вокзалу. Був вражений. Їхати страшно, але розумієш, що треба їхати. Треба пасажирів вести, треба військових вести. Там евакуацію треба вести. Да. Всі питання під час поїздки, будь ласка, звертайтесь до мене. Мене звати Женя. На час поїздки я ваш. Да, скажіть, пожалуйста, розеток. Пожалуйста. Є? Розеток нема. Окно відкривається. Окно не відкривається під час зими, вікна всі закриті на зимовий період. Це моя робота, я ж кажу, я везу людей. У мене нема такого, що там. Ну, пасажир це в мене по інструкції, а по життю це в мене люди. Для мене це люди. По інструкції, так, да, він для мене пасажир. Я повинен його обслугувати як провідник вагона. Але ж життя в мене завжди на першому місці. Я до людей відношусь як до людей. Гаряча вода у нас буде після Миколаєва хвилин за 20 після відправлення. Зараз ми йдемо такий проміжок відрізок такої дистанції, що в нас малий ход не вспіває нагріватися вода. Тому наберіться терпіння після Миколаєва, підходьте, буде все. Ми ще там, ми як з пасажирами їздили, да, ми старались підкраситися, там, тому що ти їдеш з пасажирами, там все ще. Зараз кожну людину отак вислухаєш, сльози оті самі собою. У нас їхала жінка, мужчина, всі, що їхали за границю. Прошлу поїздку чи позапрошлу. Вона розказує, їх частний свій, частний будинок. Каже, вийшли ми покормити собачок. Собачок і котиків, там хтось уїхав. Сусіди виїхали раніше і залишили котиків, собачок, і вони ходили, да, кормили. І тільки вийшли, і осталася мама в їх вдома. І каже, мама глуха геть, глуха. І вони пішли, а мама муку сіять, хотіла йшла, хліб, да, щось там вийшла, вони ще хліб собиралися. Вертається та бабушка назад, а двері відкрити не може. Вона даже не почула, як в їхній дім прилетіла. Дом рухнув, а двері вже а двері, відкривали. А вона ще двері відкриває. І військові перевезення теж на нас, ми теж возимо військових. Це дуже небезпечно, особливо коли під'їжджаєш саме в район бойових дій, там, де ми їх висаджуємо, та й там, де садимо теж. І сирени, і ракети, і прильоти. На жаль, є і загиблі, і провідники, і залізничники, дуже багато. Дуже багато. Військові перевезення – це ми веземо хлопців, яких ти бачиш, можливо, когось в останній раз даже. Таке теж було. На жаль. Таке. Вони молодці їдуть. Ну, вони всі вже їдуть на позитиві. Да, вони молодці. Вже наскільки такий патріотизм у них, що вони от молодці. Да, хлопці вони, просто вони тримаються. Вони не тільки от себе один одного підтримують, вони й нас підтримують. Вони все время такі шуто і співають, їдуть. Да, і співають, і з гарбушкою їдуть, і грають, і співають. Бува. О, такі більше такі скромніші, але ж всі такі на позитиві. Але і ваші рідні військові, так? Так, чоловік. Наче й близько, там є в Херсоні, він в Херсоні. Пішов по поїздці. У мене син пішов добровольцем. Добровольцем пішов. Я й не знала. Все рішення вони приймали без мене. І дитинка повинна була родитися, він пішов. Ну, родилася без його. Дівчата ждуть. Що одна манісінька. Так. Да. Ждуть. Ще другі 10 ждуть папу. Дуже ждуть. Дівчатка, як все всегда, буде добре, папині, да. Да, папині все доці буде добре. В школі розказує віршик про папу на Миколаєві.
Не плачу, стоїть на лінійці, плачу. Я прошу Микола, щоб закінчилась війна і щоб сім'я вдарилася. На стоїть і плачу. Як у мене навесні везли евакуацію в цьому моєму купе, у цьому, тут сиділо до 15 людей. 8 діточок і мамки отут всі сиділи, яких я не міг там розположити, бо там отаке було. А я, це вже було там чи друга, чи третя поїздка, у мене була можливість лягти в мене в служебному купі на полі, на долу. Прийшлося спати з дівчиною, вона теж хотіла лягти. Ну, без інтиму, я кажу, це було так, просто щоб ми лягли рядом, але лежали. У мене був такий 25 суток я не виходила з поїзда. Да. Це було в березні. Березень і квітень. Я в березні сіла, 12 березня, по-моєму, і аж до квітня, до 5-го, чи до якого я їздила. Купаємося в вагоні, стираємося в вагоні, і все робимо в вагоні. Сушимося в вагоні, і все в вагоні. Кінець лютого, початок березня, коли ми вивозили, було частіше, люди їхали і казали, ми з вами обов'язково повернемося. І я казав для них, що місця для вас збережу тільки до мене. Ну, це таке було, як шутка. Зараз люди виїжджають з Херсона, щоб сказати, що вони хочуть виїжджати, я не скажу. Це необхідність для них. Зберегти те ж саме життя, про яке я казав. І тому вони, виїжджаючи, розуміють, що вони лишають свою домівку, свій бит, так чи як там воно, чи лад, як сказати, чи що, все, що у них там нажите. Різниця є між тим, що ми вивозили перші місяці і що зараз вивозимо. Різниця є в тому, що кількість людей менша тут, більш організовано. Волонтери організовують, вони садять, там, снабжають. Можу додати, що трохи капризи появилися в людей. Постіль, чай. Тобто на мінімальні умови, яка предоставляє «Укрзалізниця» для того, щоб людина евакувалася, люди хочуть більшого комфорту. На жаль, це не те, що неможливо, не своєчасно, можна сказати. Евакуації каких-то второсортних людей, правильно? Ну, зачем ви так? Ну, які ви українці, які ви второсортні люди? Які ви... А таке отношення виходить? Ви ж, як говориться... Тобто постіль для вас – це... Отношення таке. Нема постілі, це таке відношення, так? В вагоні, який призначений для евакуації. Я ж вам пояснюю, ви можете користуватися матрасами, можете користуватися, я вам дам ковдру. Постілі, на жаль, нема. Вона не предусмотрена для такого випадку на евакуації. Тепле те, що діти, розумієте, от дорослі це само собою, він розуміє цю ситуацію. Він сідає за такими очами, виходить з благодарними очами, тому що він доїхав, він розуміє це. А діти, вони ж діти. Сів собі грається і вийшов грається. Це я маю на увазі. І от коли воно виходить, сміючись, заходить сміючись і виходить сміючись, оце я вважаю тепло. А якщо воно плакало всю дорогу і сіло плачучи, і виходить плачучи, це отут трошки шкребе. Я не представляю, де б я могла робити на другій роботі. Ми посидимо вдома, наче втомилися, приїхали. Уже треба їхати. Уже не вистачає оці спілкування з людьми. Мені подобається ця робота. Вона мені до душі якось, не знаю. Я себе знайшов в цій роботі. Ми залізні. Ну, я не знаю, мені кажеться, не кожна людина може таке. Тут і психологи. Повара. І все, і няньки, і повара, і кожного вислухати, і помогти, і успокоїти, як можеш, і стараєшся, щоб і тепленько було. Потяги ходять майже під носом у ворога, як кажуть, і вивозять людей. Потяги ходять під обстрілами і підвозять військовим техніку, живу силу, нашим військовим. Це дорога життя, це шлях життя, який приведе нас до перемоги. В даний час всі герої – волонтери, залізничники, військові – всі герої. Тому що ми нагнули таку країну, яку
боявся весь світ. Зараз над нею всі сміються. І за чого? Тому що наші герої всі показали, що це пшик, мильний пузир. Я не герой. Я роблю свою справу. Так, як я можу, так, як я хочу, так, як це відчуваю. Я роблю свою справу.